Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Альбер Камю. Шума. Частина друга. Випуск 4. Відтоді чума можна сміливо сказати, стала у нас загальною справою. Досі кожен з наших співгромадян, хоч який подив і неспокій викликали ці незвичайні події, займався і далі своєю працею, залишаючись на своєму попередньому місці. І, звичайно, так воно і повинно йти далі. Але все ж, коли брами міста позачинялися зненацька, і всі разом збагнули. Та й сам оповідач серед них, що опинилися в одному і тому самому мішку, і що доведеться якось давати собі раду. Уявіть, приміром, що навіть таке глибоке особисте почуття, як розлука з близькою людиною, раптом з перших тижнів стало загальним, усенародним почуттям, і поряд із почуттям страху. Зробилося найбільшою мукою цього довготривалого вигнання, і справді, либонь, найпомітнішим наслідком оголошення нашого міста закритим було це раптове роз'єднання людей, зовсім до розлуки неготових: матері, й діти, подружжя й коханці. Які зовсім недавно гадали, що розлучаються з рідними ненадовго, обмінювалися на пероні нашого вокзалу прощальними поцілунками, напутніми порадами, впевнені, що побачаться через кілька днів або через кілька тижнів, по дурному легковірні, мало зважаючи за щоденними справами на той від'їзд, зненацька всі вони побачили. Що розлучені безповоротно, і вже не можуть ні зустрітися, ні спілкуватися, бо місто було фактично закрите за кілька годин перед тим, як опублікували наказ префекта. І, звісно, годі було враховувати кожний особистий випадок. Можна навіть сказати, що першим наслідком раптової навали епідемії стало те, що наші співгромадяни мусили діяти так, наче вони позбавлені всіх особистих почуттів. У перші ж години, коли заборона набрала чинності, префектуру буквально облягла ціла юрба прохачів і хто телефоном, хто через службовців. Висував однаково поважні причини, але водночас однаково неможливі для розгляду. Ще розказати, тільки через багато днів ми усвідомили те, що в нашій ситуації відпадають усі компроміси, і що такі слова, як домовитися, послуга, як виняток, уже втратили всякий глузд. Позбавлено нас навіть такої невинної втіхи як листування. Одне, що місто вже не було зв'язане з рештою краю звичайними засобами сполучення, а друге, що новою ухвалою категорично заборонено будь-яке листування, оскільки листи могли стати носіями інфекції. Попервах, дехто з привілейованих осіб. Ще примудрявся порозумітися з солдатами кордону, і ті бралися переслати листи на волю. Одначе таке траплялося лише на самому початку епідемії, коли сторожа ще дозволяла собі послухатися природного голосу жалю. Але за деякий час, коли тим самим вартовим роз'яснено всю серйозність становища, вони навідріз відмовлялися брати на себе відповідальність, бо не могли передбачити всіх наслідків свого потурання. Спершу міжміські розмови було дозволено, але через перевантаження телефонних ліній і тисняву в переговорних кабінах вони протягом кількох днів були геть заборонені. Потім почали робити винятки в особливих випадках. Наприклад, повідомлення про смерть, народження, шлюб. Нашим єдиним порятунком залишився, отже, телеграф. Люди, пов'язані між собою узами духовними, сердечними і годинними, мусили шукати знаків вияву своєї колишньої близькості в простій депеші, в заголовних літерах лаконічного телеграфного тексту. А ще будь-які штампи, вживані при складанні телеграм, не можуть не вичерпатися, все і довге спільне життя, і болісна жага незабаром звелося до обміну втертими шаблонами. Все гаразд думаю про тебе, цілую. Дехто з нас про те не відступався, вперто писав і далі день і ніч, вигадував усілякі хитрощі, аби якось зв'язатися з навколишнім світом, та все даремно, якщо навіть якась із задуманих нами комбінацій мала успіх, ми однаково нічого про те не знали, бо не діставали відповіді. Цілі тижні нам довелося знов і знов сідати до того самого листа, повідомляти ті самі новини, так само благати про відповідь. Тому по якимсь часі слова, що спершу писалися кров'ю серця, втрачали будь-який глузд. Ми переписували листа вже машинально, пробуючи з допомогою тих неживих фраз. Подати бодай якийсь знак про наше животіння. І, врешті, умовні символи телеграфніх закликів здавалися нам кращими за той безплідний і впертий монолог, за безживну розмову з глухою стіною. Зрештою, через кілька днів, як уже стало ясно, що нікому не поталанить вибратися з нашого міста. Хтось запропонував звернутися до властей з запитом, чи можуть вернутися назад ті, хто виїхав з орана перед епідемією. Після кількох днів роздуму префектура відповіла ствердно, але вона уточнила, що ті, хто вернувся назад, ні в якому разі не зможуть знову покинути місто. І Якщо їм вільно вернутися до нас, то виїхати їм не вільно. І навіть тоді дехто з наших співгромадян, а втім, таких було мало, поставився до ситуації надто легковажно. Охота побачитися з кревними взяла гору над обачливістю і запросив їх скористатися з нагоди. Але дуже скоро в'язні чуми зрозуміли, на яку небезпеку наражають своїх близьких, і скорилися необхідності страждати в розлуці. У найбільший розпал цієї жахливої моровиці ми стали свідками лише одного випадку, коли людські почуття виявилися дужчі, аніж страх перед стражденною смертю. І, всупереч чеканню, це були аж ніяк не закохані ті, що, забувши про найстрашніші муки, рвуться одне до одного, одержимі коханням. Це було подружжя Кастелів, що жили разом уже довгі роки. За кілька днів перед пошистю, пані Кастель поїхала до сусіднього міста. Шлюб кастелів ніколи не був для людей взірцем подружнього щастя та злагоди. І оповідач має певне право сказати, що кожне з них доти не мало певності в тому, що його подружнє життя щасливе. Але ця раптово накинута, довго розлука з усією очевидністю показала, що вони жити не можуть одне без одного, і проти цієї несподівано відкритої істини нічого не важила й чума. Їхній випадок був винятковим. Для більшості розлука, очевидно, мала скінчитися тільки разом з епідемією. І для всіх нас почуття, що вилося червоною ниткою крізь усе наше життя, і, мабуть, так добре було нам знайоме, як уже сказано, пристрастів оранців нескладні, оберталося новим своїм боком. Чоловіки й коханці, котрі свято вірили своїм подругам, раптом виявляли, що здатні на ревнощі. Чоловіки, що мали себе залегковажних у коханні, раптом постатечні шали. Син, який майже не помічав матір у себе під боком, тепер із неспокоєм і тугою подумків дивлявся в кожну зморшку материного обличчя, що найшло з пам'яті. Ця нагла розлука, невблаганна, без просвідку на майбутнє. Збила нас з пантелику, позбавила змоги боротися зі спогадами про таке близьке і водночас таке вже далеке видіння, і спогади ці заполонили тепер усі наші дні. Власне, ми катувалися подвійно, нашою власною мукою, а потім ще тією, якою в нашій уяві мучилися відсутні син, дружина чи кохана. Проте за інших обставин наші співгромадяни зуміли б знайти собі раду, могли б, скажімо, вести діяльніший і відкритіший спосіб життя, та лихо в тім, що чума прирекла їх на неробство, і доводилося день у день вештатися безвідно похмурим містом, віддаючись облудній грі спогадів. Бо в своїх неприкаяних блуканнях нам доводилося никати все тими самими вулицями, а що наше містечко невелике, вулиці ті найчастіші і були і ті самі, якими ми ходили в кращі часи з тими, звідсутніми. Отож, перше, що принесла нашим співгромадянам чума, було ув'язнення. І оповідач вважає, що має право від імені всіх описати те, чого зазнав тоді сам, бо пережив усе водночас з більшістю своїх співгромадян. Адже саме почуттям вигнанця слід назвати ту порожнечу, яку ми повсякчас носили в собі. Той пекучий неспокій, нерозумне бажання повернути час назад чи, навпаки, прискорити його плин усі ці вогненні стріли спогадів. І якщо іноді ми давали волю уяві і біля вхідних дверей тішили себе чеканням дзвоника, що сповіщає про повернення. Або знайомих кроків на сходах, якщо в такі хвилини ми ладні були забути, що поїзди вже не ходять, намагалися швидше впоратися зі справами, прибігти додому тієї години, якої звичайно пасажир прибулий з вечірнім експресом, уже добирався до нашого кварталу, все це була гра, і вона не могла довго тривати. Неминуче приходила хвилина, коли ми ясно усвідомлювали, що поїзд не прийде, і тоді ми розуміли, що наша розлука триватиме далі і що треба якось перебути лихо. І зрозумівши це, ми остаточно переконувалися, що ми власне найзвичайнісінькі в'язні, і одне тільки нам лишалося минуле. А якщо хтось із нас намагався жити майбутнім, то такий сміливець квапився відкинути свої спроби тою мірою, звичайно, якою це щастило зробити, так болісно ранила його уява, яка неминуче ранить усіх, хто довіряється їй. Зокрема, всі наші співвітчизники дуже швидко відмовилися від набутої звички підраховувати навіть на людях. Гаданий час розлуки. Чому? Якщо найзапекліші песимісти визначили цей час, скажімо, півроку, якщо вони вже заздалегідь спізнали гіркоту прийдешніх місяців, якщо вони коштом неймовірних зусиль намагалися підняти свою мужність до рівня того випробування, яке їм судилося. Кріпились з останньої сили, аби не занепасти духом, аби тільки втриматися на висоті тих страждань, розтягнених на довгі місяці, то іноді зустріч з приятелем, газетне повідомлення, раптове прозріння чи мимовільна підозра наводили їх на думку, що власне. Нема ніяких підстав сподіватися, що епідемія ущухне саме через півроку, а чому б і не через рік, або ще пізніше. В такі хвилини цілковитий крах їхньої відваги, волі й терпцю бував такий раптовий і різкий, що, здавалося, їм ніколи не вибратися з ями, куди вони впали. Тим то вони змушували себе ні за яких обставин не думати про строки визволення, не звертати свій погляд до майбутнього і жити з опущеними, якщо так можна висловитися, очима. Але, звичайно, ці добрі поривання це намагання приспати біль, сховати шпагу в піхви. Щоб зеркатися бою, все це винагороджувалося дуже скупо. І коли їм пощастило уникнути остаточного краху, а вони будь-що хотіли йому запобігти, вони тим самим позбавляли себе хвилин не таких уже й рідкісних, коли картини близького воз'єднання з коханою істотою змушують забути про чому. І, застрягши на півдорозі між цією безодною і тими гірськими шпилями, вони не жили, їх несло стихійною хвилею днів і безплідних спогадів. Вони неспокійні мандрівні тіні, що могли вбитися в плоть, лише добровільно вкорнившись у землі своєї муки. Отож вони зазнавали прадавнього болю всіх в'язнів і всіх вигнанців, а біль цей – ось що таке жити пам'яттю, коли пам'ять уже ні на що не потрібна, навіть минуле, про яке вони невпинно думали, і то набувало присмаку жалю. Їм хотілося додавати до цього минулого все, що на превеликий жаль. Вони не встигли зробити, пережити, коли ще могли, разом із тою або з тим, кого вони тепер чекали, і точно так само за всіх обставин, навіть відносно щасливих, їхнього нинішнього в'язничого життя підставляли вони відсутніх і те, чим вони були колись. Уже не могло їх задовольнити. Нетерпляче підганяючи теперішнє, вороже озираючись на минуле, позбавлені майбутнього, ми скидалися на тих, кого людське правосуддя або людська злість тримає за гратами. Зрештою, єдиним способом утекти від цих нестерпно довгих канікул було знов пустити самою силою уяви поїзди по рейках і заповнити тоскні години чеканням, коли ж закалатає дзвоник біля вхідних дверей, що так уперто мовчить. Але якщо це й було вигнання. То в більшості випадків ми були вигнанцями у себе вдома, і хоча повідач зазнав лише одного спільного для всіх вигнання, він зобов'язаний не забувати про таких, як скажімо, журналіст Рамбер та інших, для яких навпаки всі муки нашої відірваності від світу підсилювалися ще й тим, що вони мандрівники. Заскочені зненацька чумою, і силоміць затримані в місті, були далеко і від близьких, з якими не могли воз'єднатися, і від країни, яка була їхньою рідною країною. Серед нас, вигнанців, вони були двічі вигнанці. Бо коли плин часу неминуче будив у них, як до речі, і в усіх тоскний страх. То вони, крім того, відчували ще й свою прив'язаність до простору і раз у раз натикалися на мури, що відгородили їхній зачумлений закуток від утраченої ними вітчизни. Це вони, звичайно, о будь якій порі вешталися нашими закуреними вулицями, мовчки волаючи до тільки їм одних відомих. Заходів сонця і світанків своєї Батьківщини. Вони ятрили своє горе з будь-якого приводу, шугання ластівок, вечорова роса на листі, химерна пляма, залишена на тротуарі безлюдної вулиці, промінням усе було в їхніх очах невловимою ознакою, розпачливою вісткою звіт. Вони заплющували очі на довколишній світ, предковічний зцілитель усякого лиха, і вперто плекали свої надто реальні химери, з усієї сили чіпляли зазнайомі образи. Земля, де жевріє якесь особливе світло, два-три пагорби, улюблене дерево й жіночі обличчя, складали ту. Особливу атмосферу, що її нема чим замінити. І нарешті, якщо зупинитися саме на коханцях, найцікавішій породі вигнанців, про яких оповідач може, мабуть, говорити з найбільшою підставою, їх брали ще й інші жалі, і основним їхнім складником серед інших були гризоти. В нинішній нашій ситуації вони мали цілковиту змогу виміряти свої почуття поглядом, однаково об'єктивним і гарячковим. І найчастіше в цих випадках їхні власні слабкості виступали тоді перед ними в усій своїй оголеності. І передусім тому, що вони ставили собі на карб не змогу детально уявити справи і дні своїх коханих, вони побивались від того, що не знають, чим заповнений їхній час. Вони картали себе за легковажність за те, що колись не спромоглися довідатись про це і вдавали, ніби не розуміють, що для закоханого добре знати, що робить кохана людина, це джерело неабиякої радості, отож їм уже легше було вернутися до витоків свого кохання і крок по кроку обстежити всю його недосконалість. У звичайний час ми всі, свідомо чи несвідомо розуміємо, що існує кохання, для якого немає меж, і все ж таки погоджуємося, і навіть спокійненько, що наша любов, власне, така собі другосортна, але пам'ять людська вимогливіша, і силою залізної логіки лихо. Що впало на нас з окола і обрушилося на все місто, принесло нам не тільки незаслужене страждання, на що ще можна було обуритися. Воно змушувало нас також мучити самих себе і, отже, не ремствуючи, примиритися з болем. То був один із способів, яким епідемія відвертала увагу від себе і плутала карти. Отож, кожен із нас мусив був жити день у день сам, віч навіч з цим небом. Така цілковита занедбаність могла б з часом загартувати характери, але виходило інакше люди ставали якісь метушливі. Декотрі наші співгромадяни, приміром, підпали під кормигу іншого рабства. Ці, так би мовити, були в прямій залежності від гарної години, чи негоди. Як поглянути на них, то здавалося, ніби вони вперше і безпосередньо сприймають погоду, що стоїть на дворі. Варто пробігти по тротуару нехитрому сонячному зайчику, і вони вже розпливалися задоволеною усмішкою, а в дощовідні. Їхні обличчя та й думки теж огортало густою запоною. Але ж кілька тижнів тому вони вміли не піддаватися цій слабкості, цьому безглуздому поневоленню, бо тоді вони були перед лицем Всесвіту не самі, і істота, що була з ними раніше, тією чи іншою мірою затуляла їхній світ від негоди. Тепер ж вони, очевидно, опинилися під владою вередливого неба, і, так інакше кажучи, мучились і, як і всі ми, плекали безглузді надії, і, нарешті, в тій безмірній самотності ніхто з нас не міг розраховувати на допомогу сусіди, йому доводилось лишатися наодинці з усіма своїми клопотами. Якщо випадково хтось із нас пробував звіритися іншому або хоча б просто розповісти про свої почуття, то відповідь будь-яка відповідь звичайно сприймалася як образа. І тільки тоді він помічав, що вони з його співрозмовником говорять зовсім про різне, адже він волав з самісіньких глибин своїх нескінченних дум. Усе про одне й те саме волав із глибин своїх мук і образ, який він хотів відкрити іншому, вже давно млів на вогні чекання й жаги. А той другий, навпаки, подумки малював собі звичайнісінькі емоції, тривіальний біль, стандартну меланхолію. І хоч би яка була відповідь, ворожа чи цілком доброзичлива вона, звичайно, бувала недоречною, а тому задушевна розмова не варта й клопоту. Ті ж, для кого мовчати ставало нестерпно, хоч не хоч удавалися до заяложеного жаргону і уживали утертих слів простої інформації з рубрики пригод. Словом, на зразок газетного репортажу, бо ж ніхто довкола не володів мовою, що йшла від щирого серця. Тому найдостеменніші страждання поступово стало звично висловлювати системою заяложених фраз. Лише такою ціною в'язні чуми могли розраховувати на співчутливе зітхання консьєржа, чи сподіватися завоювати інтерес слухачів. Проте і, мабуть, це найістотніше, хоч би які болісні були наші страхи. Хоч би яким важким каменем лежало в грудях це порожнє серце, можна сміливо сказати, що саме такі вигнанці були в перший період мору нібито привілейовані. І справді, коли жителі були охоплені сум'яттям, у вигнанців цього гатунку всі помисли без останку були звернуті до тих, кого вони чекали. Серед загального розпачу їх оберігав егоїзм любові, і якщо вони й згадували про чому, то тільки тоді, коли вона загрожувала обернути їхню тимчасову розлуку на вічну, в самому пеклі пошесті вони знаходили це рятівне відвернення думкою, яке можна було сприйняти за незворушність. Безнадійність рятувала їх від паніки, саме горе йшло їм на користь. Коли, скажімо, таку людину забирала хвороба, то майже завжди хворий не мав часу опам'ятатися. Його брутально відривало від нескінченного внутрішнього діалогу, що його він вів з коханою тінню, і без усякого переходу занурювало в незворушну мовчанку землі, а він і не встигав цього помітити. Поки наші співгромадяни намагалися зжитися зі своїм нежданим негаданим вигнанням, чума виставила біля брам міста кордони і завертала з курсу кораблі, що пливли до орана. Відтоді, як Оран оголошено закритим містом, жодна машина не в'їхала до нас. І тепер нам почало здаватися, ніби автомобілі безглуздо кружляють тими самими вулицями. Та й гавань, особливо як дивитись на неї згори, з бульварів, мала теж якийсь чудний вигляд, звичайна метушня, завдяки якій її вважали за першу гавань на узбережжі, раптом відразу вщухла. Біля причалу стояло лише кілька кораблів, затриманих у зв'язку з карантином, а непотрібні тепер крани, перекинуті бік вагонетки, якісь напрочуд самотні купи бочок і мішків, усе це промовисто свідчило, що комерція теж сконала від чуми. Всупереч цій незвичній картині наші співгромадяни ніяк не могли втямити, що їх спіткало. Звичайно, існували спільні для всіх почуття, скажімо, розлуки чи страху, але для багатьох на перше місце владно виступили свої особисті клопоти. Насправді ніхто ще не приймав розумом пошесті. Більшість страждало власне від порушення своїх звичок або від обмеження ділових інтересів. Це дратувало і лютило, а роздратування і лють – не ті почуття, які можна протиставити чумі. Так, перша їхня реакція була у всьому звинувачувати адміністрацію. Префектова відповідь цим критикам, до яких підпряглася і преса. Чи можна сподіватися на пом'якшення вжитих заходів, була просто таки несподівана. Досі ні газети, ні агентство Інфодок не діставали офіційних статистичних даних про перебіг хвороби. Нині Рефект щодня повідомляв ці дані агентству, але просив, щоб публікували їх у вигляді тижневого зведення. Одначе і тут публіка схаменулася не відразу. І справді, коли на третій тиждень з'явилося повідомлення про те, що пошесть забрала 302 чоловіки, ці цифри нічого не сказали нашій уяві. З одного боку, може, аж ніяк не всі вони померли від чуми, а з другого, ніхто в місті не знав гаразд, скільки душ умирає протягом тижня за звичайних обставин. У місті нараховувалося 200 тисяч жителів. А може, такий відсоток смертності цілком нормальний? І, хоча подібні дані мають безперечний інтерес, Зазвичай вони нікого не обходять, либонь, людям не вистачало фактів для порівняння, тільки згодом, набагато пізніше помічаючи, що крива смертності невпинно повзе вгору, громадська думка усвідомила істину, ба й правда, п'ятий тиждень по шесті дав уже 321 смертний випадок. А шостий триста сорок п'ять. Принаймні, стрибок був вельми промовистий, але все ж не такий уже й різкий, і наші співгромадяни, хоча й стурбувались, але вважали, що йдеться про явище, безсумнівно, прикре, але зрештою минуще. Тим-то вони й далі снували по вулицях і далі висиджували на терасах кав'ярень. На людях вони не полохалися, не ремствували, а жартували і вдавали, ніби всі ці незручності, явно тимчасові, не можуть позбавити їх доброго настрою. Отже, про людське око все було гаразд. Та наприкінці місяця, десь у молитовний тиждень, про що йтиметься далі, в зовнішньому вигляді нашого міста сталися поважні зміни. Спершу префект ужив заходів щодо транспортного руху та постачання. Постачання обмежено, а продаж бензину суворо лімітовано. Наказано навіть ощадити електрику. До орана суходолом і повітряною дорогою прибували тільки предмети першої необхідності. Отож рух транспорту зменшувався день у день, аж поки майже завмер. Одна по одній закривалися розкішні крамниці, у вітринах не менш розкішних красувалися таблички, продано. А проте біля дверей вишиковувалися довгі черги покупців. Оран прибрав химерного вигляду, перехожих куди побільшало, і навіть у робочу годину багато людей, змушених після закриття крамниць чи деяких контор гуляти, заповнювали вулиці та кав'ярні. Поки що їх не вважали за безробітних. Вони так би мовити були у відпустці. Отож, о третій годині дня під погожим небом Оран справляв оманливе враження святкового міста, де навмисне позачинювано всі крамниці і перекрито автомобільний рух, аби не заважати колонам демонстрантів, а жителі повисипали на вулиці повеселитися. Кінотеатри, звісно, користалися цими повсюдними канікулами і заробляли добрі гроші, але розповсюдження фільмів у нашому департаменті було припинено. Через два тижні кінотеатрам уже довелося обмінюватися своїми програмами, а згодом на екранах йшли незмінно ті самі фільми. Одначе перебутки не падали. Так само і кав'ярні, завдяки тому, що наше місто торгувало вином і мало значні запаси алкоголю, могли без упину обслуговувати клієнтів. Сказати по щирості пили добряче. Одна кав'ярня повідомляла публіці, що чим більше п'єш, тим швидше мікроба вб'єш. І віра в те, ніби алкоголь запобігає інфекційним захворюванням, думка, до речі, цілком природна, остаточно зміцніла в наших головах. Після другої години ночі п'янички, що їх чимало повигонювано з кав'ярень, до світанку вешталися вулицями і робили відрадні прогнози. Але всі ці зміни в якомусь розумінні були такі незвичайні і сталися так блискавично, що нелегко було вважати їх нормальними і тривалими. Отож ми і надалі ставили понад усе свої особисті почуття. Через два дні по тому, як місто було оголошено закритим, грія, виходячи з Лазарету, наштовхнувся на котара. Який весело глянув на нього. Гріє, поздоровив його з цілковитим одужанням, якщо, звичайно, судити з вигляду. тож, я себе чудово почуваю, підтвердив котар. А скажіть но, ну, докторе, адже ця клята чума розперезалася не на жарт, а?» Лікар визнав це, а котар не без утіхи зауважив і підстав, нібито нема, щоб пошесть припинилася. Все піде шкереберть. Частину дороги вони пройшли разом. Котар розповів, що власник великої продовольчої крамниці в їхньому кварталі скупав харчі, сподіваючись згодом перепродати у Коли ж по нього прийшли санітари вести до Лазарету, вони знайшли в нього під ліжком цілий склад консервів. Ясно, помер. Ні, на чумі не наживешся. Взагалі, котар мав у запасі цілу серію розповідей про епідемію і правдивих, і вигаданих. Приміром, ходила легенда, що якийсь чоловік. Помітивши перші ознаки зараження, вискочив у напівмаячні на вулицю, кинувся до першої ліпшої жінки і міцно пригорнув до себе, репетуючи, що сили, що в нього чума. Чудово! закінчив котар лагідним тоном, що не посував до його дальших слів. Скоро ми всі з глузду з'їдемо, повірте. Того самого дня, надвечір, Жозеф Гран нарешті зважився і підніс Ріє свою сповідь. Почалося з того, що він помітив на письмовому столі лікаря фотографію пані Ріє і запитально глянув на свого співрозмовника. Ріє відповів, що його дружина не в місті, вона лікується, в певному розумінні їй пощастило, мовив гран. Лікар відповів, що, безперечно, їй пощастило. Треба лише сподіватися, що його дружина остаточно одужає. Ага, протягнув гран. Розумію. І вперше від дня їхнього знайомства гран розійшовся на цілу промову. Правда, він ще підшукував потрібні слова, але майже одразу їх знаходив, немов уже давно все обміркував. Одружився він зовсім молодим, з юним небагатим дівчам, їхньою сусідкою. Заради цього довелося кинути науку і піти на службу. Ні він не Ані Жанна ніколи не виїздили зі свого кварталу. Він унадився ходити до Жанни, і її батьки підсміювалися з плохенького і незграбного залицяльника. Жаннен батько був залізничник. У вільний час він, звичайно, сидів у кутку біля вікна, поклавши на коліна свої величезні ручиська і замислено дивився, як снують вулицею люди. Мати з ранку до ночі поралася по господарству. Жанна їй допомагала була вона така маленька і тендітна, що кожного разу як переходила вулицю, у грана завмирало серце. Всі машини без винятку здавалися йому тоді небезпечними чудовиськами. Якось перед Різдвом Жанна захоплено зупинилася перед святково вбраною вітриною і, звівши на свого кавалера очі, прошепотіла: Як гарно! Він стиснув їй руку. Так прийшла думка про шлюб. Кінець історії за грановими словами був вельми простий. Такий самий, як і у всіх. Одружуються, ще трохи любляться, працюють. Жанні також довелося піти на роботу, бо його начальник не дотримав своєї обіцянки. Тут, аби зрозуміти наступну розповідь грана, лікар мусив прикликати на допомогу уяву. Гран від незмірної втоми якось підупав, усе рідше і рідше говорив з дружиною і не зумів підтримати в ній впевність, що він її кохає. Запрацьований чоловік, злидні, жодного просвітку в майбутньому, ні мота вечері за столом. У такому світі немає місця для жаги. Либонь, Жанна страждала. Проте чоловіка вона не кидала. Так буває часто: людина мучиться, мучиться і сама того не відає. Літа збігали, потім Жанна. Пішла від нього. Пішла, звичайно, не самохідь. Я дуже тебе кохала, але я надто втомилася. Я не знайшла своєї долі, але щоб почати жити наново, щасливої долі й не треба. Приблизно так вона йому написала. Жозеф Гран також немало страждав, і він міг би почати нове життя, як слушно зауважив Ріє. Тільки він уже не вірить у такі речі, просто він увесь час думає про неї. Йому кортіло написати до Жанни листа, щоб якось виправдатися в її очах. Тільки важко дуже, додав він. Я уже віддавна про це думаю. Поки що ми любилися, ми обходилися без слів і так усе розуміли, але ж любов минає. Я повинен був би знайти тоді потрібні слова, щоб її утримати, а я не знайшов. Гран дістав із кишені схожого на серветку картатого носовичка і гучно висякався, тоді витервувся. Ріє мовчки дивився на нього. Даруйте мені, докторе, мовив старий, але як би краще сказати. Я відчуваю до вас довіру. Ось із вами я можу говорити, ну і, звісно, хвилююсь. Видно було, що думками гран за три дев'ять земель від чуми. Увечері Рія послав дружині телеграму і повідомив, що місто оголошено закритим, що він здоровий, що хай вона і надалі дбає про себе, і що він увесь час. Про неї думає.